організації, Так. які продовж роботи Які продовжують роботи громадської ради так, були були виключені зі складу Про те, що оприлюднення заходів ми не проводили. так, не можуть бути громадської ради не можуть Входити до складу. входити до Наступні 2 роки. складу громадської ради. Наступної Наступному скликанні. Наступного скликання. Наступному скликанні. наступного потім скликання. У нас не скликання. Каденція. Володимир Яковлевич, Так. краще редакцію трошки поправити, я зараз не скажу як. Зараз я поправлю. Просто Я поправлю. треба виписати так, щоб їх навіть не допускали до зборів. Коли ініціативна група Я це буде розумію. працювати, вона повинна їх... Значить, всі так треба зрозуміли, яка Там поправка, ще в чому була. заключається. Ті, хто Олександр не хотів Іванович, працювати чи не гідно про себе оприлюднення яких ми находять виключили, такі- наступно вони не Ті, мають хто права прийняли, будуть подавати ми їх документи. не Правильно? Якщо подадуть, їх треба просто не допустити. Тому ставлю на голосування. Хто за те, щоб цю правку ви ще додали, прошу підняти руку. Прошу опустити. Про оприлюднення. Проти утримався. Про те, що видать. Це ви проти чи Проти. І проти його треба. Двоє утримався.